Бог мене зовсім не торкався. Поки Ненсі, брат, не прислав нам книжку, подібну до цієї. Я сказав, що це? А Ненсі сказала, це послання з місця, що називається Меджугорі. Деякі діти говорять, що вони бачать Богородицю. Я сказав, так, звичайно. Хто бачить Богородицю? Я навіть ніколи не чув за Меджугорі. Ні-ні, Ненсі, це твоє. Я навіть не подивився. Я думав, що я цю книжку більше ніколи не побачу. А Ненсі взяла книжку, повернула в мої руки. Хочете почути Ненсі люблячі слова? Ненсі сказала, ось мій чоловік поганин. Чоловік поганин. Ти викинь це. Це буде на твоїй совісті. На моїй совісті? Що з твоєю совістю? Чоловік поганин, це буде на твоїй совісті. Добре, дай мені книжку. Ненсі, для тебе я прочитаю одне послання, а потім просто викину її. Я відкрив книжку. Почав шукати найменше послання, яке тільки можна знайти. Я прочитав лише одне послання, де було написано, я закликаю вас до навернення. Останній раз. Останній раз. Ненсі, чому ти мені нічого не сказала про ці послання? Ненсі, це реальність. Ці діти говорять правду. Лише два слова, останній раз. Просто увійшли в моє серце. Коли я прочитав це послання, понад 30 років я не був всередині церкви. Два розлучення. Не похрестив своїх дітей. Одружився з Ненсі в гелікоптері. А я католик. Останній раз. І я не знав, куди піти. Ми почали читати про послання. Послання торкнулись мене, вони не торкнулись Ненсі. Богородиця каже, моліться Розарій кожного дня. І я обіцяю вам чудо в ваших сім'ях. Тому ми почали. Я ніколи в житті не молився Розарій. Це найважча річ, яку я робив в своєму житті. Але Богородиця каже, це зробить чудо. Добре, ми почали. Почали з Розарію. Далі Богородиця каже, в моїй книжці в Канаді, ідіть на службу Божу, мінімум неділю. Ненсі, Богородиця каже, ми повинні йти на літургію. Все моє життя стало, Богородиця каже. Ненсі була в шоці. Вона думала, за її чоловіком щось сталося. Він хоче молитись Розарій, хоче йти на літургію. Ненсі не вдалося завести мене всередину церкви. Це я повірив в послання. Послання не торкнулось Ненсі, воно торкнулось мене. Тому ми почали молитись Розарій, ходити на службу Божу. Далі читайте Боже Слово. Супер ідея.